Будується і бронюється те робоче місце, яке, на якому працював контракт. До нас, тобто, звертаються ті, які або не мали робоче місце, і це переважно, або його по якійсь причині втратили і не можуть продовжувати роботу. Починаючи з 2015 року, ми таким чином працювали із 4600 учасниками. З них ми працевлаштували, враховуючи їх стан і готовність до роботи, майже 2000 учасників АТО. І ми продовжуємо неофіційними своїми джерелами відслідковувати стан їх роботи. Ми на 1 січня відслідкували, хто працює. На 1 січня працює із цих 4600 лише 2 з 5, тобто 1900 осіб.